Усе почалося в 2010 році зі знайомства нинішнього вокаліста і автора пісень Андрія Ковальова та барабанщика Романа Соболя. Обидва з Кривого Рогу. Згодом їх стало четверо, об'єднаних естетичним музичним смаком, любов'ю до творчих експериментів та одною англомовною назвою – «Brunettes Shoot Blondes». Тепер їх викликають на біс у кращих залах української та інших європейських столиць. Авторські композиції групи не раз ставали емоційною прикрасою рекламних роликів відомих брендів. Daily Mail, USA Today, Business Insider – кращі міжнародні видання розповідали про наших зі своїх сторінок та обкладинок. Зокрема, про шалений та стрімкий успіх відеокліпу на пісню «Кнок-кнок». Відеозйомка анімації, що відображена на 14 приладах відомої яблучної компанії, представляє нехитру історію стосунків пікантного зайчика та симпатичної дівчини. Найдорогоцінніша у світі – ідея. Слова геніального Стіва Джобса у цьому випадку спрацювали на всі 100, а на сьогодні – на всі 80 мільйонів переглядів інтернет-користувачами. Відео знімалося одним дублем, однією камерою, без будь-якого монтажу. За рік український гурт став знаним від Америки до Азії. Одні вважають цей стиль альтернативним, інші – інноваційним інді-попом, ще хтось – роком. Хлопців називають сучасними бітлами і музичними диваками. Вони і насправді люблять дивувати слухачів насамперед концептом, а не глянцевою картинкою. У 2015-му група стала переможцем Berlin Music Video Awards, обійшовши чимало суперстарів в номінації «Краща концепція». За словами голови журі національного відбору на Євробачення 2016 Костянтина Меладзе, головними критеріями – судді ставили насамперед якісний оригінальний матеріал, вокал та харизматичність. Усі три козирі є у рукавах брунетів. Втім, і суперники цього року яскраві та сильні. Серед них Джамала, Настя Приходько, Хардкіс. Компанію Меладзе складуть колишні європереможці – Андрій Данилко та Руслана. За результатами суддівського і глядацького голосування під час прямих ефірів стане відомим ім'я того, хто представлятиме Україну в Швеції. Перший напівфінал – «The Brunettes Shoot Blondes». За жеребкуванням буде першим, почнеться у суботу, 6 лютого, о 21 годині, у прямому ефірі СТБ та Першого національного. Землякам потрібна наша підтримка. Привіт, Кривий Рог! Це група Brunettes Shoot Blondes. Ми активно готуємося до відбору на Євровидіння. Підтримуйте нас в цю суботу в прямому ефірі на каналі СТБ і Перший UA. Кривий Рог, голосуй! Пока-пока!